Я знаю, ну от якщо брати керівників, Михайло Рушевський нас набавив у кладбищі. Я з дослідниками творчості дебатую, поки що вони мене не підтримують. Значить, вважаю, що це заповідь Рушевський. Я не читав, що Рушевський написав, чи дійсно він. Бо ну, аж занадто скромна ця могила, вона невдало так розміщена, що надпис, що це Рушевський, з тої сторони центральної алеї. І 99% людей, які ходять на центральну алею Байкового кладбища, не знають, що там Рушевський вхований. Щоб хоч поклонитися, квітів принести і так далі. Моя ідея була зробити більш такий пафосний і так далі, але поки що я з дослідниками і з керівництвом музею Рушевського на Панківській спілкуюся, вони вважають, що поки що не треба. Ну, тобто там якось пропагувати в інший спосіб, то так як оформили його, то так, що воно залишалося. Міниченко у Франції похований, ну і так далі. Тобто в нас є, якщо так подивитися, ну з гетьманами взагалі проблеми, фактично в нас тільки Кирило Розумовський. Батурін похований, бо це вже такий був період, що це ну, такий трошки потішний був період української держави, як так сказати, да, де дуже боялася Росія нас. А коли гетьмани такі якісь всі боялися, то або як Богдана Хмельницького, так само як Ярослава Мудрого, він формально похований в Суботі, Чернівському районі Черкаській області, але потім його друзі, побратими десь перепоховали. Де ми не знаємо. Тобто, знаємо, що там саркофаг порожній в Суботі, який зробили Ярослава Мудрого. Тому, наприклад, це не моя ідея. Ідея всіх інтелектуалів українських, що можливо варто нам дійсно такий пантеон зробити. І якщо, наприклад, поки та країна не дає згоду, то бодай там якусь виземлю з цього місця. Я свій час займався питанням, ну там якийсь родич, хотіли чому проти, була в нас ідея Олександра Дорошенка проводити. Бо люди ми базувалися на тому, що щоденник Дорошенка пише про те, ну там був період такий жорсткого конфлікту і останній, значить він там говорить, що значить, якщо я помру там і так далі, то виріть моє серце і поверніть його в Київ, там до Дніпра, там мою рідну країну і так далі, так далі. Ми апелювали до цього, що це фактично його заповідь такий.